Привіт, друзі! Перед вами ось така цікава загадкова рослина, яка ніби схожа мені на якийсь духовий концерт, оркестр, бачите, називається Тунбергія еректа, тобто прямо стояча. Так, ви подумали правильно, так? Синонім з тим, що ви думаєте, вранці буває чоловіків. Ось такі приємні квіти, які тримаються буквально пару днів, день. Вони розквітають вранці і тримаються десь день-два. Ось тут, бачите, є плюс-мінус. Вона вже не дуже розкрита. От. Вона цвіте майже ціле літо. Починаючи з початку червня і до глибокої осені. Ось зараз виростають ось такі ось цікаві, ніби як бананчики. Бутони, бачите, ось там далеко. Рослина абсолютно непримхлива. Любить сонечко, ваш гарний настрій. І вона буде його забезпечувати тим, що вона постійно цвіте. І вона, бачите, така досить, в принципі, самодостатня. Їй не потрібна ніяка не композиція. Тобто вона вже з таким невеличким деревцем. Ось випустила такого здоровезного пагона. Я думаю, можливо, потім його ще чіпну і побачимо. Вона розмножується досить просто, проте треба деякий час. Вона належить до родини акантових. Так що з нею, в принципі, проблем немає. Головне, щоб були сонячні дні. Ось так.